Натуральна формула легкорозчинного екозасобу КУЛ від торгової марки «Грінмакс» створена спеціально для щоденного, швидкого, машинного та ручного прання у холодній воді. Висока, щоб впоратись з характерними забрудненнями, але м'яка миюча дія КУЛ подовжує термін служби улюблених речей. Екстракт алоє є натуральним пом'якшувачем. Саме він зберігає ваш одяг м'яким на дотик. Ефірна олія вербени надає вашому одягу легкий та приємний аромат. Підходить для прання білих та кольорових тканин усіх типів. Він м'який по відношенню до волокон тканин та не пошкоджує речі при частому пранні. Екозасіб КУЛ від торгової марки «Грінмакс» – це концентрована гелева формула, що легко розчиняється. Екозасіб «Натуральний КУЛ» легко справляється з характерними забрудненнями, працює у холодній воді, можна використовувати для прання дитячих речей, швидко розчиняється, повністю виполіскується, не викликає алергічних реакцій. Лайфхак від «Грінмакс». Для виведення плям з речей в режимі швидкого прання у холодній воді використовуйте екоспрей «Грінмакс». Для відбілювання білих сорочок та блуз в режимі холодного прання використовуйте кисневмісний концентрат. Для підсилення якості прання та виведення стійких забруднень використовуйте ензимний плямовий відмик. Замочіть речі та залиште на ніч. З цілею профілактики розвитку грибка при пранні в низькотемпературному режимі до кожного прання додавайте кисневмісний відбілювач «Грінмакс».